Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 8 жовтня, 589-й день анексії Криму. Білоруська письменниця, яка засудила анексію Криму, отримала Нобелівську премію з літератури. Світлана Алексієвич має українське коріння. Вона є автором історичних документальних досліджень «У війни жіноче обличчя» і «Цинкові хлопчики». Нобелівський комітет присудив їй премію в розмірі майже $1 мільйон США. Алексієвич стала 14-ю жінкою і 108-м лауреатом головної літературної нагороди світу. Після вторгнення російських військ до Криму вона засудила дії президента Росії Владимира Путіна і опублікувала статтю в німецькій газеті. Ну разве можно такую премию ожидать? Я еще в этом качестве только 2 часа, так что я еще не знаю, что будет. Громадянська блокада Криму триває. Сьогодні вже 19-й день акції. На 3 адміністративних пунктах пропуску ситуація спокійна. Докладніше розповість Алім Абдулхаїров. Лінія електропередач Мелітополь-Джанкой, як і раніше, в аварійному стані. Дроти знаходяться під напругою. Аварійна служба магістральних електропередач сьогодні обіцяла провести роботу. Заміну та демонтаж опор так сьогодні і не зробили. Коли саме будуть проводитися заміни опор, аварійна служба так і не уточнює. Будет производиться работы по замене железобетонных опор, то, что находится сзади. Ну а в сроки, в ближайшие и в кратчайшие сроки эти работы будут выполнены. На пропускних пунктах Чонгарка, Лайончак та Чаплинка все спокійно, затверджують активісти. Провокації немає. Алім Абдулхаїров, Іслам Пінка, Олег Казикін, Заман, АТР. У Криму стався вибух в районі феодосійської турбази Айпетрі. В морі недалеко від берега була підірвана донна міна часів Великої Вітчизняної війни. За неофіційною інформацією, першими підозрілий об'єкт виявили рибалки, які згодом звернулися до рятувальників. Пізніше на місце прибула спеціалізована бригада з Керчі. Об'єкт ідентифікували. Під час проведення операції територію в районі пляжу оточили. Поторопитесь, пожалуйста. Очень вас просим. Мы не убегаем. 11 часов закрывается пляж. Огонь! Куди зникла червона шапочка? У кримських аптеках заборонили продавати спирт. Проте з'явилася альтернатива. Замість етилового розчину пропонують косметичний лосьйон. Так російська адміністрація Криму бореться з алкоголізмом. Деталі в сюжеті. У сімфропольських аптеках перестали продавати спирт. З прилавків зникла знайома усім пляшечка «Червона шапочка». Замість неї в аптеках пропонують лосьйон на основі спирту. А чем оно отличается от спирта? Там 96%, здесь 75%. То есть здесь меньше процент спирта. А так, в принципе, больше ничем, Ну, да? тоже, да, спирт там подготовленный, так и пишут. А что написано лосьон? Ну, вот замаскированный спирт. Ой, это спирт? Да. А, В России другого не существует. да? А что с обычным стало? А обычные в Украине остались. Это такое же обычно, просто в России такая пузырек такой. Ще 2014 року Міністерство охорони здоров'я Росії опублікувало наказ, за яким етиловий спирт потрапив до переліку лікарських засобів, що відпускаються за рецептом. Рецептурный отпуск в России Это что, вы его не пили, что ли? Это чтоб я вам могла продать. Если бы вы меня спросили, было написано спирт, я бы вам сказала, дайте мне. За словами аптекарів, 96% спирт перестали продавати в рамках боротьби з алкоголізмом. А с обычным спиртом что? Не знаю, мы не получаем. Какой-то новый спирт, что ли? Давай. Как идет как косметический, если А чем отличается? витамин Е добавлен. И все? Чистый же спирт не разрешается. Да? Чистый спирт не разрешается? А с чем связано? С чем связан? Спирт есть спирт. Не только для уколов применяется, а для всего остального.
Ефективність подібного методу боротьби з алкоголізмом сумнівна. За словами сімфропольців, пляшечки з лосьйоном продають навіть у продуктових магазинах. І вони користуються великим попитом серед населення. Пропонований в аптеках препарат, замаскований під косметичний лосьйон, за складом майже не відрізняється від звичайного етилового спирту. У деяких лосьйонах вміст спирту становить 95%. Інші фірми пропонують лосьйон з екстрактами злаків і огірка. Так би мовити, і випити, і закусити. Російські бойовики порушили мирні домовленості. Прес-центр штабу АТО на сторінці у Фейсбук повідомив, що у зоні проведення антитерористичної операції вчора було порушено перемир'я. В районі населеного пункту Троїцьке протитанковими керованими ракетами був обстріляний український опорний пункт. Відразу після обстрілу про інцидент повідомили представникам ОБСЄ. Наразі опрацьовується питання проведення екстреної зустрічі тристоронньої контактної групи. Протягом дня інженерні роботи робили траншею. І орієнтовно 12:20 з сторони противника, конкретно бачили звідки, з якої позиції їхньої, нанесли нам удар з протитанкової управляємої ракети з ПТУРа. Внаслідок, от, як бачите, з першого вже попадання загорівся наш ескалатор. І 4 бійця було ранено. Зенітний ракетний комплекс «Бук», що збив Боїнг МН-17 в Україні, це російська установка. Експертно-журналістська група «Беленкет» опублікували доповідь з розслідування збитого торік над Донбасом літака малайзійських авіаліній. Автори доповіді запевняють, що «Бук», який збив Боїнг, російського походження. Експерти дійшли висновку, що цей комплекс до катастрофи в Україні перебував в складі 53-ї зенітно-ракетної бригади під Курськом. Крім того, в Беленкет також стверджують, що їм вдалося встановити особи 4 чоловік, які транспортували російський «Бук». Доповідь передали міжнародній слідчій групі, яка розслідує катастрофу МН-17. Радикали заблокували засідання суду, на якому розглядали справу Ігоря Мосійчука. Суд переніс апеляцію на наступний вівторок. Під час засідання Мосійчукові начебто стало зле. Ляшко з радикалами заблокували вихід з будівлі суду і не дали конвою вивезти їхнього однопартійця. Згодом в суд прибули лікарі швидкої допомоги. Мосійчука госпіталізували. Раніше Олег Ляшко надав судові 90 звернень від депутатів з різних фракцій з проханням взяти на поруки Ігоря Мосійчука. Жаль, суд, не розглянувши ці заяви, вчергове переніс розгляд апеляції на арешт Мосійчука на наступний вівторок. Ми вважаємо, це є абсолютно незаконне рішення. Мосійчук арештований був 17 вересня. Сьогодні в нас уже 7 жовтня. До сих пір апеляція на арешт Мосійчука не розглянута. Ми боремося не за Мосійчука, ми боремося за право кожного громадянина України на захист. У посольстві України в Туреччині сталася пожежа. Вогонь спалахнув в одному з кабінетів на 2-му поверсі. За попередньою інформацією, причиною пожежі стало коротке замикання. Пожежники загоряння ліквідували. У результаті інциденту ніхто не постраждав. Наразі посольство в Анкарі працює в штатному режимі. Росіяни не дуже розуміють, де розташовується Сирія, проте деякі готові відправити на війну своїх дітей. Російське опозиційне видання «Грані ТВ» провело опитування мешканців підмосковного міста Одинцово. Цікавилися про їхнє ставлення до підтримки Путіним режиму Башара Асада та до російського втручання у Сирії. Крім того, росіян просили показати Сирію на карті світу і відповісти на питання, чи готові вони відправити туди воювати своїх дітей. Как вы к ней относитесь? Я позитивно отношусь. Как я оцениваю поступки Путина? Да. Отлично, нормально, молодец. Поддержу. Не знаю, честно, за наших. Мне нравится политика Путина, мне нравятся его какие-то вот военные действия. То, что делает Путин, это все прекрасно. Войска России вошли, почему-то сразу этот самый Буш предложил на переговоры, да? Буш? Да. Сирию на карте сможете показать? Силу нотация? На карте, да. Силу на карте не, я, наверное, не покажу, потому что карте вообще плоховато. По географии слишком было 3.
Где-то в этой стране, да, получается? Ну, так веселье. Я так плохо вижу сейчас без очков. Я знаю свою Россию, как бы мне Россия больше нужна, чем она становится. Прямая польза России есть. Конечно, прямая польза идет, потому что мы же будем там, самые как мы, главные будем же, правильно же? Пользы нет, это наоборот. Это ущерб. Росія без Путіна і геть владу чекістів. З такими лозунгами у Москві пройшов черговий мітинг учасників традиційного пікету на підтримку в'язнів Болотної. Мітингувальники висловили протест проти порушення конституційних прав і свобод людини. Крім того, комітет 6 травня виступив проти російського військового втручання в Сирії. Акція солідарності з політв'язнями пройшла 6 жовтня в центрі Москви, передає Радіо Свобода. Я лично помню Афганистан, я помню эту необъявленную войну. Я помню, что было 13 тысяч трупов только с нашей стороны. Наши же сограждан не интересуют, так сказать, убитые афганцы. Их там 1 миллион погибло, да? Их это не интересует. Ну хорошо, хотя бы на свою боль тогда реагировали бы. Вот 13 тысяч оттуда из Афганистана не вернулось, да? Сколько мы сейчас потеряем? Я лично не верю, что мы обойдемся там только авиаударами. Так не бывает, так победа не достигается. И все последние сведения говорят о том, что, в общем-то, готовится наземная операция. Значит, опять оттуда пойдут гробы. От первого лица в нашей стране очень много зависит. И я думаю, что вот вина за то, что происходит сейчас в России, лежит в первую очередь на Путине. Долой власть чекистов! Долой власть чекистов! Россия без Путина! Россия без Путина! Як і в чому перевозити наркотики, тепер можна дізнатися наочно. У Таджикистані з'явився єдиний в регіоні музей наркоторгівлі. Агентство з контролю за наркотиками при президенті Таджикистану відкрило музей, присвячений винахідливості наркокур'єрів. Експонатами стали різні тайники і виверти, до яких вдавалися контрабандисти при перевезенні наркотиків. Серед них мобільний телефон, тюбик зубної пасти, дитяча іграшка, тенісний м'яч, щоденник и навіть башмак. Я бы назвал самый банальный способ – это провести внутри обуви. Это самый древний способ. Еще в 30-х, 40-х годах прошлого века провозили наркотики внутри каблука. Одевали туфли на 2 размера, на 3 размера больше, и в оставшемся пространстве провозили, скажем, 100-150 граммов кокаина. Например, тут в бензовозе было обнаружено тайника, в котором было очень много, более 90 килограммов опию. Американці створили гаджет з 16 невеликими камерами з різними об'єктивами, зібраними в одному корпусі. Ззаду пристрою L-16 розташований 5-дюймовий екран з тачскріном для управління камерою. Вони запевняють, що він може змінити в повсякденному житті масивні фотоапарати зі змінними об'єктивами. Камеру пустять у продаж наступного року. Вона коштуватиме $1699. Наразі це все. Більше дізнайтеся у «Замані» о 19:30. Будьте з АТР.